Як допомагати людям з інвалідністю? Такий тренінг відбувся у міськраді Дніпра. Провели його для представників електротранспорту та приватних перевізників. Для організаторів це не перший подібний захід, а ось для перевізника Олександра Маслова – перший. Під час тренінгу чоловік відчув на собі складнощі, які виникають у людей з інвалідністю під час руху. Это неприятно, особенно когда умеешь ходить двумя ногами, да, тут ты сидишь и кроме как коляска, если ты не преодолеешь, ты дальше не поедешь. А преодолеть не виходить з першого разу. Вузькі відбійники на зупинках та непристосованість трамваїв для людей на візках – це головні проблеми, які виникають у осіб з інвалідністю, коли вони користуються громадським транспортом. Там, де комфортно чоловіку з інвалідністю, буде комфортно будь-якому чоловіку. Мамі з колясочкою, чоловіку, який временно отримав травму, маленькі дітки спокійно зайдуть в тролейбус, в автобус. У мерії запевняють, місто переймається проблемами маломобільних груп населення. Так Дніпро закупив 64 тролейбуси з низькою підлогою. Також у місті встановлюють нові зупинки, що обладнані тактильною плиткою для осіб з вадами зору. Я живу на Краснокам'ї, туди зроблена лінія, її не було багато років, вона була розрушена. Оборвана, то зараз низькополий транспорт туди ходить, весь низькополий. А ще маломобільні групи населення мають можливість звернутися до диспетчера та замовити тролейбус з низькою підлогою на свою зупинку. Тобто указав, що я хочу виїхати в город Востока, і тролейбус низькопольний заберет його на цій остановці, і сказав, що через 3-4 години мене забрати на якоїсь остановці, і ми його заберемо. У планах організаторів заходу прийти до кожного приватного перевізника на підприємство та провести такі зустрічі із водіями. Кирило Цитков, Микола Худалій, про Дніпро сьогодні.